Всім привіт, друзі! Ви на каналі Містер Рос, і сьогодні розповім вам про подорож до Польщі. Ну, добирався я із Самбора до Польщі. Виїхав 5 хвилин по 9 зранку і вже за 5:11 прибув на автобусну станцію. Ось так виглядає. Наступна зупинка, вже йдемо до кордону пішо, і там будемо вже переходити кордон.